Привіт-привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Інна. My name is Інна. Вітаю вас на каналі Speak Ukrainian. Welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. This is a Ukrainian Comprehensive Input video. Today we're going for a walk together. I'm going to tell you in the Ukrainian language where I'm going, what I'm going to do, about the weather, etc. But before we start, I'd like to ask you please subscribe to my YouTube channel, like this video and leave your comments about it. Can you hear how the birds are singing? Так, пташки співають для нас. Ну що, почнімо? Let's get started. Як ви знаєте, я працюю з дому, я працюю онлайн. Саме тому я намагаюся щодня виходити на прогулянку, щоб подихати свіжим повітрям, помилуватися гарною погодою. Ви знаєте, що я живу у Лондоні. Сьогодні тут сонячно, дуже гарне небо. Зараз плюс 26 градусів за Цельсієм. Я не знаю, скільки це буде у Фаренгейтах. Будь ласка, напишіть в коментарях. Я маю сонячні окуляри, чорні сонячні окуляри. Мені дуже важко дивитися у камеру без них, тому що сьогодні дуже, не те що тепло, я б сказала спекотно. Зараз у Європі спека, тому так. Я зараз іду у супермаркет, я хочу купити деякі продукти і також взяти кави з собою. Я йду зараз вулицею, ось так вона виглядає. Ми можемо бачити дуже багато машин. Так як зараз в Англії спека, то трава, вона не зелена, вона жовта. Трава пожовтіла. Ось так виглядають типові англійські будиночки. Мені дуже подобаються ось ці квіти. Це у нас якийсь кущ росте, і також біля будинків ростуть дерева. Ось така тиха, гарна, спокійна вулиця, як із фільмів Гаррі Поттера. Подивіться, які гарні жовті квіти, а ось росте лаванда. Я дуже люблю, як пахне лаванда. Подивіться, яка гарна, фіолетового кольору. Я заходжу у супермаркет. Зараз, привіт, це я. Хочу купити деякі продукти. Я не буду зараз детально знімати, що є у супермаркеті, які є тут овочі, фрукти українською. Але якщо ви хочете такий Ukrainian Comprehensive Input відео, будь ласка, напишіть в коментарях. Зараз я буду купувати каву. Я беру найбільший ось такий стакан. Ставлю його ось сюди. Натискаю кнопку лате. Великий обираю. Натискаю продовжити. Зробити напій. І все. Мій чек випав. Роблю каву. Ось моє велике лате. Я завжди п'ю каву з цукром. І хоча сьогодні дуже спекотно, я все одно буду пити гарячу каву. Ну, не люблю я айс-лате. Не знаю. Не можу я пити холодну каву. Для мене кава, вона завжди має бути гарячою. А як щодо вас? Під час прогулянки я люблю пити каву, слухати музику або якийсь цікавий, корисний подкаст, думати про життя, медитувати, насолоджуватися погодою, якщо вона, звісно, гарна. І так, взагалі, я люблю бути наодинці, бути у своїх думках. Це мені допомагає перегрузитися. І таким чином далі продовжувати працювати і бути продуктивною. Я побачила тут ось такий фургон із морозивом.
Дуже шкода, що в Україні у нас немає таких фургонів, тому що це просто мрія кожної дитини. Але мені подобається, що в Англії можна ось так купити морозиво і відчути себе знову маленькою дитиною. Я зараз знаходжуся у гарному місці, куди я люблю приходити, посидіти на дерев'яній лаві, насолодитися гарним видом. Ось тут є ставок із качками і також гарна англійська церква. Тут зазвичай спокійно, але зараз тут є діти, тому дуже весело. Зараз я підійду ближче і все вам покажу. Зараз я підійшла ближче до озера. Тут є качки і навіть одне маленьке ось плаває каченятко. Дивіться, як воно пірнає, дуже мило. І ось там є ще більше качок. У них є такий милий будиночок. Я їм заздрю, тому що зараз дуже спекотно, і я також хочу піти і покупатися, але, на жаль, в цій воді не можна купатися. Ось так дуже гарно, спокійно і мальовничо. Подивіться, яка гарна старовинна англійська церква. І тут поряд, навколо церкви, є також старовинне кладовище. Подивіться на ці старі надгробки, навіть не можна прочитати, хто там лежить. Зазвичай можна завжди зайти всередину, в церкву, але наразі не можна, тому що там ведуться ремонтні роботи. Але тут навколо дуже гарна територія, можна прогулятися. Дехто з людей любить приходити і гуляти кладовищем, тому що тут завжди спокійно. Я думаю, що інтроверти дуже люблять це робити. Я, до речі, інтроверт, а мені окей бути на самоті. Скажіть, будь ласка, ви більше екстраверт чи інтроверт? Будь ласка, напишіть в коментарях. Тут також можна посидіти, відпочити, якщо вам потрібно. От, і я зараз тут прогуляюся і буду йти вже додому. Я вся спітніла від прогулянки під таким пекучим сонцем. Ой, дякую, що ви гуляли разом зі мною. Я сьогодні пройшла 5,5 тисяч кроків, але рекомендується щодня гуляти 10 тисяч кроків. У мене не завжди виходить, чесно кажучи, але і 5 тисяч також непогано. Тому до зустрічі! Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. I hope you enjoyed this video. If you want me to record more videos like this, please let me know in the comments below what topics would you like me to make in the Ukrainian Comprehensive Input format. And if you feel that you would like to speak the Ukrainian language like me, a native speaker, then I would like to invite you to join our flagship course from an absolute beginner to a confident speaker. It will be launched on September 7th, and there we will learn Ukrainian language from scratch. We start with the alphabet, and we will learn the most essential grammar and vocabulary that you must know as a beginner. There will be 25 recorded video lectures with me, homework, interactive exercises, a free workbook for you, and also you'll get support with the curator or with me. And I will also give you the live speaking session, so it's very useful, it's proven, it's amazing. I taught this course at the University of Oxford, so it's amazing, highly recommended. And if you feel that you like more one-on-one approach, then I would like to invite you to join our one-on-one lessons. The trial lesson costs only $1. And you will be able to learn Ukrainian language with a professional teacher with master's or PhD in the Ukrainian studies. You will get a personalized plan. You will learn Ukrainian language on the interactive platform. It will be very useful. And believe me, Speak Ukrainian is the best and famous online Ukrainian language school on the web. Дуже-дуже дякую.
Thank you everyone for supporting my YouTube channel, for your donations. Special thank you to my patrons. Дуже дякую. I appreciate it a lot. Ваша вчителька Інна, your teacher Інна, and papa. Bye-bye.